Біля Дюку зранку розпочалася реєстрація для участі в величезному вишиванковому ланцюгу. Люди в вишиванках прийшли до сходів, аби там зробити живий ланцюг і своєю кількістю побити рекорд минулих років. Ми хочемо відсвяткувати день народження нашої країни. Прийшла відсвяткувати день народження моєї країни, взяти участь у цьому величезному заході. Да, прийшли на праздник. У мене сьогодні день народження, ми вирішили так прогулятися, відмітити день народження і заодно поучаствувати у встановленні рекорду. Як розповіли учасники акції, багато хто з них вже має понад 3 власних вишиванки, незважаючи на те, що ціна однієї вишиванки починається від 300 гривень. Ми формуємо по-інакшому ланцюг, та зверху дуже багато людей, і ми формуємо ланцюг. Я знаю точно, що є вже 1500 людей. У минулому році було 3155 людей. Це велика кількість людей у вишиванках, це дуже добре. Аби скрасити час очікування, для учасників акції грала жива музика. Ми знаходимося на Потьомкінських сходах біля Дюку. Всі ці люди, що тут зібралися, вже пройшли реєстрацію і через декілька хвилин почнеться справжній вишиванковий ланцюг. Учасники акції поділилися, що коли стаєш у живому ланцюгу, відчуваєш себе частинкою України, переймаєшся подихом та натхненням заради батьківщини з вірою у краще майбутнє. Це неймовірні відчуття. Гордість, радість. Надежда на лучшее. Ждем поскорее, чтобы вы сказали, что будет уже мир, что не будет войны. И радость за нашу страну.